А ми ведемо нашу рубрику, як завжди, яка називається «Тест-драйв». В даному тест-драйві приймає участь Renault Kangoo. Спеціально для тих, хто думає, що даний клас автомобілей там, ну, якийсь шумний, постійно щось там теребенить, щось там, якісь зайві постійно звуки йдуть в салоні. Так от, спеціально для таких людей, які не наважуються на купівлю такого автомобіля через ці такі думки, скажімо так, сумні, спеціально відзнімаємо оцю прокатку. Ну, послухайте, як вона в дорозі, легке, знову ж таки, бездоріжжя маємо. Я думаю, тут все зрозуміло, без коментарів. Повна тиша в салоні при швидкості 35-40 км. Відповідно, нема ніяких зауважень, нема ніяких чеків. От зараз пишіть, треба прищіпнутися. Ну, ми вже майже доїхали, тому ми не будемо цього робити, трошки порушимо. От. Ну і якось так. Тобто об'єм великий, машина універсальна, ціна недорога. І, як на мене, дуже цікавий варіант, оптимум затрат при загальній витраті палива. Вона, до речі, дуже економна в середньому, навіть в міському циклі витрата палива не перевищує 8 літрів. І це плюс, однозначно величезний плюс в скарбничку цієї машини. Отже, друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Друзі, підписники, всі, хто цікавляться автомобілями, наші шановні колеги. Вашій увазі Renault Kangoo, рестайлінгова модель, 2008 рік. 16-клапаний, як бачимо, 1.6 бензиновий двигун. Понад 70 кВт потужності має цей агрегат. Дуже добре себе зарекомендував в експлуатації, тому що фактично немає якихось таких дефектів, нюансів, складнощів в експлуатації. Досить таки дешевий, оптимальний. От, його називають одним з найкращих двигунів взагалі в бензиновій лінійці для автомобілів Renault групи. От такий цікавий підкапотний стан по даному автомобілю. Звісно ж, дуже хотілося б відмітити такий цікавий, скажімо так, факт. Можливо, він буде дуже цікавий для вас, що автомобіль фактично тільки заїхав, причому заїхав своїм ходом. Відповідно, пройшов понад 2000 кілометрів. І дуже гарно себе, скажімо так, зарекомендував в ході цієї подорожі, тому що ніяких дефектів, проблем, нічого не було по ньому виявлено. От він такий збережений, теплий, як і всі бензинові агрегати. От. Немає ніяких проблем, нюансів по ньому. І дуже такий гарний, як на мене, колір. Не дивлячись на те, що він червоний, але він, як бачите, на сонці такий переливає від такого темно-темно-червоного до фактично аж він віддає такого до морковного, морквяного, такого теж насиченого з такою розовизною, жовтизною. Коротше кажучи, переливає. Він реально як хамелеон в червоному кольорі. Машина не готовлена. Ще раз підкреслюю, тільки приїхала своїм ходом. Фактично її зовнішньо трошки помили. От. Стан торпеди бачимо. Стан руля. Подивіться, який він. І, звісно, хочеться відмітити 139 тисяч оригінального пробігу. Це дійсно факт. Більше того, цей пробіг останній раз сервісований по оригінальному СТО Renault на 133 тисячах. Є відповідна відмітка. Клімат-контроль в даному автомобілі присутній. Оригінальний такий CD-Changer. Стан сидіння, подивіться, реально вражає. Ті, хто бачив Кенгу цих років, вони, як правило, всі в такому дуже, скажімо так, неохайному вигляді. Тут же все отаке воно охайне,
Сидіння, подивіться, воно не продавлене, не розірване, все отаке, ну, всі строчечки, всі нитки, все по місцям. Ще раз підкреслюю, не готовлена машина, тільки-тільки от вона заїхала. Бачите її, так би мовити, в ексклюзивному, автентичному, пригнаному швейцарському збережному стані. Задній ряд. Сувна дверь, ну, як стандарт для Кенгу. Їх, до речі, тут дві, з двох сторін, це теж велика перевага, скажімо так. Ззаду такі от додаткові ніжки, всі вони робочі. От відкриваються всі три. Це така додаткова панель для зберігання будь-чого. Також ось вона є для передньої групи пасажирів. Бачите? Додатково стоять датчики світла, датчики дощу в цій машині. Також тут є, як бачите, дзеркало додаткове споміжне спостереження за дітьми і за заднім рядом. От такі столики. Це дуже люблять робити Volkswagen Group в своїх автомобілях. Кенгу це реалізовано, тому що ця машина, вона така є універсально комерційно-сімейною, я б сказав, такого плану. Ззаду, як завжди, для всіх поціновувачів отакі ніжки. Є ще не прибрано все, бачите, таке оригінальне. Також ззаду розетка є 12-вольтна, ще один столик. Що ще? Електропакет. Авто з повним електропакетом. Тобто тут і передні електросклопідіймачі, і задні електросклопідіймачі. Все працює, кожна кнопочка перевірена. Ну і це дійсно круто, тому що це відповідає, скажімо так, загальному збереженому стані даного екземпляра. Зсувний задній диван. Отакий. Стає фактично майже в рівну підлогу через такий буртик. Він відкривається таким чином і отак воно все виглядає. Дуже універсально, дуже добре з точки зору експлуатації, особливо для великої сім'ї, де потрібна така універсальність. Система кріплення ISOFIX для дітей. Вон, бачите, вона наявна, все підписано, все є. Це теж додаткова опція, величезний плюс. Стоїть гарна аудіосистема, як я показував, там стоїть CD-ченджер. Тут все не затерте, оригінальне за станом. Сувна дверь не люфтить, тихенько відкривається, закривається. Друзі, приємним бонусом, як на мене, плюсиком до оснащення цього Кенгу є наявність парктроніків, тому що для комерційного транспорту, такого, скажімо так, бюджетного, це рідкість, а тут вони стоять оригінальні, і, ну, відповідно, там, де оригінали, там, де воно дійсно працює, а тут все працює, ще раз підкреслюю, не видає жодних помилок, це величезний плюс. До речі, понизу, хочу відмітити, що тут стоїть оригінальна отака запаска, все, знову ж таки, по ній аутентичне, оригінальне. І ця запаска, вона, як бачите, нова. Не використовувалася, як це часто буває, автомобіль на повному обслуговуванні. Це теж є плюс. От багажне наше відділення. Величезне, височезне, просторе, містке. Я б сказав, універсальне. Має дуже гарні габарити з точки зору завантаження взагалі будь-чого. Ззаду динаміки з двох боків розташовуються. 1-3, 2-3, ну і повністю весь задній ряд складається, так як я і показував, за прикладом з лівої сторони. Стан стелі, я думаю, бачите, тут додаткових пояснень ніяких, я думаю, тут не потрібно вести. Стан ляди, до речі, задній, як правило, дуже вони такі пошкальовані, затерки йдуть, тут нічого такого нема. Все таке оригінальне. Ідеальне, як на мене, я б сказав, для 2008 року, з урахуванням того, що це пробіг 139 тисяч, там 500 кілометрів, тобто фактично під 140 тисяч. Задня права сувна дверь. Бачимо стан пройому. Стан сидіння. Такий.
переходимо до передньої правої дверки. Бачимо стан карти. Тут все суперово. Такий стан торпеди по правій стороні. Всі цікавляться там, а в якому стані там цей чохол куліси. От він оригінальний, він у такому стані. Переднього правого сидіння пасажирського стан. Теж має систему кріплення Isofix. От інструкція, як воно тут все складається. Сидіння трансформер, до речі. Теж додаткова опція. Всі 4 електроскло-підіймачі, як я і казав. І електрорегуляція дзеркал. Тобто це максимальна фулова комплектація за опційними можливостями. Сервокермо тут не стоїть, тому що всі знають, Renault Group використовують такі колищатки, скажімо так, бічні підрульові, як ліпістки так звані. От. Знову ж таки, ніша оця. Йдемо далі. Датчики, про які я казав. Ось вони є. Все оскління по автомобілю оригінальне. Тобто все має оригінальні шильдики, все має оригінальні підписи, 2008 рік. Ну і зовнішній огляд. Дивіться. Автомобіль на зимовій гумі. Дуже гарна зимова гума. Практично стан в неї ідеально збережений. От, багате оснащення, тому що навіть релінги в цій автівці, ось вони стоять оригінальні, це теж додаткова, так би мовити, бонусна така опційна штука, яка по автомобілю присутня. По машині немає жодних зауважень по лакофарбовому покриттю. Тут нічого не робилося і нічого робити не потрібно, тобто ні полірувати, там, ні щось там доводити, перелаковувати, нічого не потрібно. Вона от така оригінальна, збережена, дійсно, як для себе машина. І, як на мене, з точки зору такого комерційного, бюджетного, сімейного транспорту, варіант, просто бомба. Особливо для поціновувачів бензинових машин. Отакий мотор 1.6 – це велика рідкість на ринку. Я думаю, знають. Ті, хто шукають, ті мене зрозуміють. А більше того, машина, ще раз підкреслю, протестована. Приїхала своїм ходом сюди. Розмитнена. Швейцарська, крутезна. Повний пакет документів готовий для постановки на облік на нового власника. Тому ми чекаємо на ваші дзвінки, ми чекаємо на ваші додаткові якісь, можливо, будуть у вас запитання. Звертайтеся, дзвоніть. Ми також займаємося підбором, нагадую вам. Можемо підібрати, знову ж таки, в рамках Швейцарії, пригнати, забезпечити повний цикл митного оформлення і постановки навіть на облік в Україні. Допомогою такою теж займаємося. Тому завжди раді вам, завжди йдемо на зустріч і, як завжди, ваші Swiss Auto Solutions бажають вам міцного здоров'я і наснаги для нових звершень. До зустрічі, друзі!